власне, виставка моїх робіт, авторські мої роботи. Присутні тут в експозиції, зараз скажу, скільки робіт. 14 робіт живопису і 2 роботи різьблення по дереву. От, власне, виставка – це перша моя. От, до цього були виставки моїх окремих робіт в різних інших колекціях, експозиціях. От, а от авторської виставки в мене ще не було своєї. От. Хочу подякувати за виставку Тимофію Хом'яку і всій агенції Art Vertep і Білокнижнику, завдяки якій власне виставка ця відбулася. Роботи мої відображають, в принципі, це така подорож нашим краєм. От, і шляхом цієї подорожі я відкриваю новий погляд на наш край, Січеславщину і взагалі на Україну. От, тобто сам для себе відкриваю багато нового чого. Скажіть, будь ласка, чому назва Коловорот? Ну, Коловорот, я от можу зачитати прес-реліз на афіші. От. Колообіг сонця і місяця, дня і ночі, супроводжує нас все життя. Коловорот 4 пір року демонструє нам всю красу природи, її різноманітність у своїй палітрі кольорів і відтінків. В Україні, на відміну від південних та північних країн, можна побачити справжню зиму і весну, літо і осінь, які змінюють природу до непізнаності. Це було і в давні часи, і буде після нас. От. Вічний двигун – це всесвіт навколо нас. В принципі, Коловорот – це все, що нас оточує, тому що світ рухається по колу. Все в світі рухається, і космос, і ми як частинка його. Скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся мистецтвом? Ну, малював я завжди, скільки, от, ну, скільки я так з самого дитинства себе пам'ятаю. А професійно років 8 десь займаюся. Саме олійна фарба, акрилова фарба використовую. Тут одна робота є от акриловою фарбою зроблена. Ну і теж використовую акварель. Ну, акварель дуже складна техніка, як не дивно. От, тому ось тут всі роботи олійними фарбами. Дякую.